Друзі, вітаю вас на першому міському. Ми продовжуємо наш шатер. Дякую, що приєдналися до нас. Традиційно, на початку, дякуємо нашим захисникам, які роблять все можливе, які ризикують своїм життям, які віддають своє життя задля того, щоб ми жили у мирній країні. Сьогодні ми хочемо в нашій студії поговорити про мирні моменти, про новий проект про мову та деколонізацію під назвою «Мовні вправи». Це дуже цікаво, особливо для тих, хто хоче поліпшити українську мову, або стоїть на шляху навчання українській мові, або просто хоче чомусь навчитися, подивитися, прийти до музею у тому числі. Дуже цікава тема, тож приєднуйтесь до нас, найближчі хвилини будемо тут з нашими гостями про все це і розмовляти. Тож, в нашій студії Елвін Янгулов, голова громадського об'єднання «Сім'я Дюка». Вітаю вас, пане. Вітаю, доброго дня. Доброго дня і вам. І Поліна Березюк, психологиня і арт-терапевтка. Вітаю, пані. Добрий день. Дякую, що знайшли час на нас поговорити про мову, деколонізацію, ледачих українців, які десь там я вчив, ну всі ми вчимо українську мову з дитинства, всі ми її знаємо, але я не хочу, я не можу і так далі. Там шукаємо якісь шляхи для того, щоб не розмовляти українською мовою. Одна справа – це в побуті, інша справа – коли ти приходиш в суспільство, де багато людей, де спілкуються люди українською мовою, а ти кажеш, поки я не вивчу, от ці 100%, от той словарик, поки не буду знати, я не буду розмовляти. Тож давайте поговоримо про те, про цей новий проєкт, який існує, мовні вправи. Пане Елвін, що це взагалі за проєкт, де він існує, де його можна побачити? Ну, цей проєкт реалізується в прифронтових районах України, в таких Запорізька область, Херсонська, Миколаївська, Одеська, Харківська область. В нашому місті Одесі вона також реалізується. «Мовні вправи» – це виставка сучасних митців українських, як і художників, як і творців аудіо, відеоматеріалів. Ми бачимо на те, що якщо дивитись на нашу історію, що ми бачимо зазвичай українських письменників, поетів, начебто в якихось західних музеях підписують як виходців з Російської імперії, з Радянського Союзу. Цей проєкт направлений на те, щоб відзначити саме наших українських митців. Так. Що це не виходці з Російської імперії, з Радянського Союзу, а саме це українська культура, українська ідентичність. І в нашій виставці в «Мовні вправи» саме сучасні митці – з нашими роботами можна ознайомитись от у всіх прифронтових містах. Да. Чому саме в прифронтових? Тому що от в Одесі, як зазвичай, стереотип є такий, що ми російськомовне місто. Да, да. Так, я можу по собі сказати, так, я з дитинства розмовляю на російській мові, але я навчався українською мовою. І зараз я в суспільстві з друзями переходжу на українську мову, тому що треба себе як національність відзнати свою культуру, свою історію, і переходити і мислити на українській мові. В мене ще буває таке, що я декілька слів там... Помилятися – це нормально, абсолютно. Да, і як ви казали в першому, що поки я не вивчу мову, якусь там англійську, французьку, українську, я не буду переходити. Треба вже розмовляти на українській мові, треба вже мислити на українській мові, знайомитися з культурою, якщо хтось не знає, що таке український борщ. Скуштуйте український борщ, це також наша українська культура. І полюбіть це, да. І вивчити мову відразу, моментально. З чесничком, салою, там, з горілкою. А якщо ще й... О, пане, ну все, понеслося. Тому, якщо ви хочете ще ознайомитися з сучасним мистецтвом, я от всіх глядачів запрошую зараз на протязі 2 тижнів в міському саду навколо ротонди. Вже на сьогоднішній день є сучасне мистецтво, сучасні картини, також само там є коментарі від художників, QR-код, скануємо QR-код і
словами художників, чуємо їх коментарі, що вони хотіли це донести. Це аудіо можна ще почути. Так, ми бачимо візуальну картину, ми сканимо QR-код, і якщо ми в сучасному мистецтві там щось побачили, щось не зрозуміли, ми можемо почути коментарі саме авторів картин. Супер. А пані Поліна, скажіть мені, будь ласка, як психологіня? Оцей мовний бар'єр. Я не можу розмовляти, бо в мене не виходить. Я не хочу розмовляти, поки я помиляюся і так далі. Як переступити через оцей мовний бар'єр? І чи взагалі є люди, які взагалі не можуть цього зробити з якихось психологічних, я не знаю, умов? Гарне питання. Я думаю, що людина, яка живе в Україні, яка чує українську мову умовно з дитинства, не може не мігти. Ну, тобто, це природньо розмовляти мовами, так? Існує багато мемів на цей рахунок, так? Що в мене щось глотка не та, і не те струїння щелепи. Мозок російсько мовний, так. Так, і все таке. Але це відмазки. Це дуже психологічний такий термін, відмазки. Я вважаю, що якщо людина хоче, якщо людина поважає свою батьківщину, місто, в якому живе, і готується, чи готова вже прийняти свою ідентичність як українця, українки, то це нормальний такий крок до життя у цьому суспільстві. Інша справа в тому, що існує дуже багатий такий сильний тиск з боку суспільства. Тобто всі мають розмовляти українською мовою. Мовне питання – це дуже таке питання, на якому багато вже зламано і людей. Зараз, так. І якщо це сприймати саме як, якщо мене примушують, то я вважаю, що це дуже складно, і людина може не хотіти і йти із спротивом. Дуже складно людям, які живуть, наприклад, там 40-50 плюс років в російськомовному середовищі, і вони розмовляють, працювали і завжди розмовляли російською мовою. І навіть вдома. Не вивчали в школі. Так, і можливо там когось там і не вивчали. Можливо, вони приїхали сюди у дитинстві або у дорослому. Дуже багато ще людей, яким в школі давали вибір. Так. От як у мене. Так. Батько військовий, я живу в Одесі, я народився в Одесі і так далі. Але батько військовий, мені кажуть, ти можеш обирати або вивчати українську мову, або не вивчати. 80 років так було. Дуже багато людей казали, навіщо мені вивчати мову, якщо я завтра поїду кудись там за кордон, чи в інший регіон Радянського Союзу, мені українська мова не потрібна. І були діти, які не вивчали українську мову поруч з нами. Так було. Я дивлюся зараз на своїх дітей і на своїх учнів, і я бачу, що дітям дуже спокійно, вони дуже спокійно переходять на українську мову, вони вчаться українській мові, дивляться фільми, мультики і таке інше. І це якось спонукає їх швидше переходити. Людям старшого віку це складніше, але ось цей наш проєкт, він про те, що ми не будемо примушувати, ми будемо покроково показувати, як це можна. Я сама перейшла на українську мову, можу сказати, що дуже давно. І це було страшно, це було складно, тому що я дуже люблю, щоб мені казали, що я гарно виглядаю, гарно розмовляю і все в мене гарно. І я дуже боялася помилок, і тому я йшла до цього дуже усвідомлено. Ми продовжуємо йти, ми це робимо кожного дня. Так. Ніхто не з нас, тих людей, навіть які працюють на телеканалах, журналісти, ми ведучі, ми не знаємо на 100% українську мову. Це правда. Її знати будь-яку мову на 100% неможливо. Ми кожного дня її вивчаємо. Ми робимо помилки в ефірі, там глядачі їх чують, інколи буває таке, що зустрічаю на вулиці глядачів, які кажуть, ой, ти сказав там щось таке, да-да-да. Я кажу, буває, треба, але я не мовчу, я продовжую навчатися. І тому у проєкті «Мовні вправи» саме на моїх заняттях я буду показувати цей шлях як дуже повільний і дуже такий, знаєте, спокійний з інтересом. Коли ми йдемо у щось з цікавістю, наприклад, нам потрібно вивчити англійську мову, так? Там, тому що мене запрошують, або я хочу, щоб мене запросили кудись або на конференцію. Або просто я хочу поїхати за кордон, щоб мене розуміли. Так, да? Так. І я йду, і я роблю це. Я не боюся, не хвилююся там цих помилок, коли там я два слова скажу на англійській, а потім перейду на свою, або мовою жестів покажу, що я мала на увазі. Тут дуже спокійно.
спокійно, тому що ми серед своїх. І саме мовний цей проект, він мовні вправи, він і спрямований на те, щоб люди відчули, що це не страшно, що ніхто не буде стояти з червоною пастою і виправляти їх помилки. Тому ми йдемо через арт-терапію. Тобто я планую так розслабити людину і да. показати, що ти можеш робити не ідеально, не красиво, але це можеш робити. І точно поступово воно стане так, красивим. І після того, як людина усвідомлює, що ніхто не каже «фу, як це», ніхто не буде виправляти кожне слово, кожну букву, людина починає говорити. Через письмо набагато простіше. Угу. В мене є колеги і друзі, які перейшли спочатку на письмову українську, так, там у Фейсбуках, у Інстаграмі, і це було якось природно, і це не так страшно. Ну, тобі могли написати, чого ти перейшла на українську, ти ж завжди розмовляла або спілкувалась російською. Але для мене це теж був дуже важливий шаг, я йшла до цього усвідомлено. І я дуже сподіваюся, що із тим людям, які прийдуть к нам на проєкти, на заняття, це теж стане більш спокійно. Тобто, такі. Ви знаєте, я переходив на українську мову, це було багато років тому, коли там в етерах радіостанції телебачення вмикнули українську мову, і ми зрозуміли, що треба розмовляти українською мовою, дати до цього її вивчав, дати десь там мав якийсь там багаж української мови. Але я для себе намагався знайти запитання, там відповідь на запитання, чому треба переходити на українську мову, на державну мову. І я подумав ось про що. Коли ми їздимо, наприклад, не знаю, там у Францію ми приїжджаємо, чи приїжджаємо у Німеччину, чи приїжджаємо в Англію, і бачимо людину, яка живе, наприклад, в Англії багато років і не розмовляє англійською мовою. Вона не знає, чи в Франції ми йдемо по Парижу і бачимо людину, яка не розуміє французької мови, вона говорить не французькою мовою, але вона вважає себе, ну я тут живу. Вона хто? Вона, скоріш за все, емігрант. І все. І виходить так, що люди, які не розмовляють на мові країни, вони емігранти? Чи вони хто? Чому вони не розмовляють? Або вони кажуть, я буду розмовляти, но тільки тоді, коли треба. Ну так завжди треба розмовляти. Угу. Дуже багато людей, які з тобою... Да, ми всі розуміємо і російську, і українську. Ми всі ще розмовляємо там і по-французьки, і по-німецьки, і все, що завгодно. Одесити знають багато мов. Угу. Але при цьому, ну це якась... Ну, хоча б трошки поваги до країни, по-перше. Це повага до історії країни. Це повага до наших прадідів, які говорили українською мовою, розмовляли українською, співали українською мовою. Ну, і це повага величезна до того, що відбувається зараз. З 14-го року війна, зараз війна така, що, не дай Боже. І коли ви кажете, пане Елвін, що ми прифронтове місто, мурахи йдуть по спині, але ти розумієш, що так, Одеса стала прифронтовим містом. На жаль, і треба розуміти, що ну, частинку ти не можеш там на фронт піти, ти не можеш ще там щось робити. Зроби частинку українізації такої лагідної. Стань людиною, яка розмовляє українською мовою. Трошечки більше. І так з кожним днем, потрошки, по маленькому кроку, як дитинка починає повсти, потім ходити, потім бігати, так ми можемо почати потрошечки. Пане Елвін, скажіть мені, будь ласка, от люди, які приходять до музею, вони бачать зараз там графічні роботи, у тому числі, на яких є QR-код, можна подивитися. Що ще можна подивитися в рамках мовних вправ? Що можна зробити там? Просто подивитися? Можна фотографувати? Можна спілкуватися? На відкритті в нас ми вже просто провели. В міському саду в суботу в нас було відкриття. В нас там був такий дискус, спілкування на тему от, мовних вправ, мовної культури і багатонаціональної культури саме Одеського регіону. Як ви казали, в нас не тільки розмовляють на українській і російській мові. Да. В нас є Бесарабія, яка там завжди розмовляє на болгарській мові, гагаузькій, молдаванській мові. І ми саме не хочемо донести, що мовні вправи – це тільки про українську культуру. В нас багатонаціональний регіон, в нас і культура є, і болгарська культура, і гагаузька. І треба пам'ятати, як ми, як українці, знаємо і пам'ятаємо свою культуру,
болгари знають свою культуру. І ми бачимо, що бесарабські болгари, вони не відокремлюються від нас, від українців. Вони так само з нами пліч-опліч стоять, боронять і кордони України, і на культурному фронті вони так само з нами стоять. І це наша ідентичність і мислення. Ми переходимо до української мови, щоб бути ідентичними, бути незалежними. І як ми бачимо, що не тільки з культурної точки зору ми цим займаємося, а бачимо, що насамперед і влада це піднімає це питання і якось лобіює це питання в маси і доносить до людей. От, наприклад, перейменування вулиць, так само воно піднімається, тому що, щоб мати нашу українську ідентичність. І ці питання не тільки мистецтвом підіймаються, але і владою також і Одеси, і, і України загалом, і всієї всіх міст торкається. Так. Гаразд, люди, які приходили на відкриття, от ви бачили людей, що в очах було? Зацікавленість або настороженість? Ой, знов починається і так далі. Я можу сказати, що були різні люди. Угу. І не можу сказати, що всі тільки позитивно якось ставились. Угу. Хтось дивився на картини, хтось слухав і не розумів, і начебто іноді і негатив був бачно у людей. Але і були ті, кому подобалось, хто поширював ці виставки в соціальних мережах. В нас, на жаль, вже телеглядачі не зможуть почути тільки в записі, що ми там спілкувалися на яку тему, і тільки в соціальних мережах своїх коментарів додають. А в музеї Блищунова в них тільки буде відкриття, тому глядачі можуть прийти на відкриття, і в них так само буде дискусія, спікер буде виступати, вони спікер свої думки на тему української культури буде говорити, хтось з глядачів, з присутніх свої. Там, можна сказати, буде відкритий стіл, хто дискус, ми будемо чути всіх. І це нормально, абсолютно, бо українці, знов-таки, ми дуже часто кажемо, що не треба вбивати, ми можемо спілкуватися. Є питання, величезні питання, які наш сусід от вирішує ось таким чином. А ми, українці, ми завжди зустрічалися, ставали на Майдані і спілкувалися один з одним. Да, ми сперечалися, да, до крові інколи було таке. Але ми відстоювали свою точку зору, і ми хотіли почути іншу точку зору. Тому ось такі дискуси, навіть на такі гострі питання, як мова, як інші якісь питання. Чому б ні? Сісти за один стіл, поспілкуватися, почути. Чому ти не хочеш спілкуватися? Чому я? Як я пройшов цей шлях? І ти можеш це зробити. Не хочеш? Чому? Не можеш? Чому? Давай я тобі допоможу. Ось таке спілкування – це суто українське, абсолютно нормальне. Весь мір, там світ це бачить, що ми так спілкуємося. Це нормально. І вислів є саме, що мова до Києва доведе, а не до Санкт-Петербурга там, чи до Москви. Саме до Києва, до столиці України. Так, тож бачите, от такою от мовою можна потрошечки провести величезний шлях. 650 кілометрів до Києва можна пройти за хвилиночку, просто промовляючи якісь назви київських вулиць, і вже якось краще погуляв трошечки по Києву. Гаразд, пані Поліна, ви не тільки психологиня, ви ще арт-терапевтка. Так. Ось знов-таки люди, які приходять і кажуть, ага, ви сказали, що ви можете через написання пройти до мови. Людина каже, та я не вмію писати теж. Ну це для мене тяжко. Як пройти цей шлях? Це ще один бар'єр, який дуже тяжко переступити. Коли дитина ще не говорить, коли дитині складно висловлювати свої думки або свої бажання, або свої емоції, вона ще не розуміє, як це робити. Ми даємо дитині олівець, або крейдочку, або пензлик і фарби. І дитина малює.
І за допомогою кольору, за допомогою лінії, за допомогою фігур, вона, по-перше, вивільняє ці емоції, свої почуття або думки, а по-друге, вона заспокоюється, вона заземлюється трохи. І це дуже важлива властивість або характеристика арт-терапії, що не потрібно розмовляти. Тобто я можу не знати мову дитини або людини, але ми можемо спілкуватися за допомогою кольору або малюнку. І тому ми включили в ці мовні вправи ще й елемент арт-терапії. Тому що це повертає нас до вербального періоду, коли людина може не говорити, не розказувати, що там в неї там всередині відбувається, з якою проблемою вона прийшла або він прийшов. І тому мені дуже подобається арт-терапія, тому що це можна робити. І це інтуїтивно зрозуміло для кожного. Тобто я можу намалювати там, я не знаю, чорний квадрат або зелене коло, і це буде щось для мене. Ви кажете, він, вона може прийти. Так. Частіше, мені здається, частіше жінки йдуть на таке. Чи приходять чоловіки на арт-терапію? Зазвичай так, але зараз я працюю не тільки з жінками і дітьми, а так як наш час дуже ускладнює всю ситуацію, я працюю з військовими, з пораненими, з тими, хто проходить реабілітацію, і можу сказати, що арт-терапія – це те, що їм дуже подобається, тому що вони можуть не розповідати про свій біль, про свої проблеми або травми, але це все виходить на малюнок, і їм стає легше, навіть якщо це одна зустріч. А так, гаразд, теж часто буває. Ну, знов-таки, чоловіки, кремезні, особливо ті, які пройшли війну, вони дуже часто можуть сказати, що я не вмію малювати. Оці каки-маляки, які я намалюю, цей біль, який я намалюю, та навіщо він? Ну, як він мені допоможе? Як це допомагає людині? Коли людина приходить за допомогою, вона вже не каже, я не можу, я не буду. Бувають ті, хто відмовляється. Вона вже зробила цей шлях, так. Так. І буває, що людина відмовляється малювати, то тоді ми розмовляємо. Тоді ми можемо просто помовчати, ми можемо зробити дихальні вправи. Ну, тобто в мене багаж великий, багато інструментів, які я можу використовувати. Але саме на цей проєкт я ще не знаю, хто прийде. Я так думаю, дуже що буде. Що всі прийдуть. Я думаю, що так. Мені дуже цікаво, тому що я люблю працювати з людьми дуже різного віку, дуже різних вікових категорій. І це дуже прикольно, коли приходять літні люди, які теж кажуть, та ні, я карандаш та олівець тримав останній час дітям у школі. Віддайте, да. У школі, так, я що дитина, а потім із з таким натхненням та з таким захватом малюють або пишуть і кажуть, невже це я? І не обов'язково вміти гарно малювати там якісь картини і так далі, навпаки. Щоб пройти арт-терапію. Навпаки. Не бійтеся експериментувати, якщо ви відчуваєте, що потрібно щось з собою зробити. Ну, зараз величезна кількість українців, на жаль, під впливом війни, і психологічно дуже тяжко, і люди шукають можливості. Хтось онлайн спілкується з психологами, хтось просто плаче у подушку, хтось тримає у собі все це. Ось тримати все це в собі ні в коєму разі не треба, бо воно все ж таки психологічно потім зсередини розірве вас обов'язково. Так. Чи дах зірве, чи дно виб'є, щось обов'язково станеться таке, що буде погано. Тож треба, якщо ти відчуваєш, що тобі погано, ми вже 2,5 роки тут на нашому телеканалі, на Першому міському, ми завжди в наших терах кажемо, не мовчіть, шукайте можливості з кимось поговорити, знайдіть людину, яка може просто помовчати поруч з тобою. І це от арт-терапія, це один із таких напрямків, коли ви можете просто мовчати, але енергія, негатив буде виходити з вас. Так. І ви потрошечки будете себе налагоджувати. А якщо і поруч з вами ще є психологиня чи психолог, який буде направляти вас, бачити, що ви малюєте, знати, чи треба вам з вами більше працювати, чи це вам от вас треба залишити і все. Ось такі моменти зараз. Дуже добре, що є українці, які не поїхали за кордон, які залишилися тут, які допомагають нам. І дуже добре, що є такі проекти, як мовні вправи, які дають можливість хоч лагідно, дуже так інтелігентно знайомитися з українською мовою, дуже так акуратно це робити, без натиску, без потрібен і все. От завтра зранку давай розмовляй українською мовою. Я хотів би ще додати, що прийдіть, в кого виникло питання, щось звернутися до психолога чи ні,
займатися арт-терапією чи ні, прийдіть, подивіться на цю виставку. Так. І, можливо, у вас є талант для мистецтва, для ви подивитесь ці роботи і зрозумієте, що спробуєте один раз, і, можливо, ви, вам це сподобається, іншим людям сподобається, і ви будете свої мислі відображати в мистецтві. Не, мистецтво – це не тільки малювати. Можна якісь плейлісти робити, можливо, грати, щось передавати свої почуття в танцювати, співати, все що завгодно. Так. Да. Тому, якщо у вас виникли питання, сумніви, прийдіть, подивіться, і ви зрозумієте для себе, треба вам це, не треба, куди вам йти, чим займатися. Я впевнений, що в нас одесити, українці, це дуже розвинені, дуже талановиті люди, і треба це спробувати. Якщо не спробувати, то... Відповіді й не буде. Так. А, дуже, знаєте, яка така цікава річ. Дуже багато людей кажуть, о, я б займався каліграфією, китайською чи японською, так красиво малював би там щось. В нас є свої літери. Які не менш красиві, ніж японські. Да, може, в одній літері немає якогось сенсу, як в китайській каліграфії. Намалював щось, а це дракон під деревом, який курить там щось, або співає щось, або про щось мріє. Ну, напишіть, придумайте щось своє. Так. Напишіть щось, напишіть не одну букву, а чотири літери. Напишіть три «мир», напишіть, я не знаю, «любов». Та все, що завгодно, красиво навчитися писати, це дуже красиво. Тож, не зупиняйтеся, будь ласка. І це допоможе вивчати українську мову. Це продовжить оцей постійний шлях вивчення української мови. Я впевнений, що навіть найвеличніші якісь митці, які нібито знають українську мову, все одно не знають її на 100%. Ніхто її не знає. І це шлях, який можна робити все своє життя. І мова розвивається. Вона ж теж не стоїть на місці, якщо порівняти мову там 200 років тому і зараз, це ж буде вже дуже велика різниця. Тож давайте будемо цей шлях робити разом. Будемо приходити на ось такі мовні вправи, на інші будь-які заходи, які спрямовані на те, щоб ми вивчали мову, вивчали своє... Хто ми такі вивчали? Вивчали свою історію. І потрошечки відпочивали. Бо все ж таки терапійний момент, від цього теж дуже багато залежить. Прийти в музей, подивитися, видихнути, знати, що все життя, воно триває, все буде добре, обов'язково. Хочу подякувати вам, Поліна Березюк, психологиня і арт-терапевтка сьогодні з нами. Дякую вам, пані. І Елвін Янгулов, голова громадського об'єднання «Сім'я Дюка». Дякую. Вам дякую. Приходьте, українці, до музею Блищунова, в якому незабаром відкриються мовні вправи. Приходьте, будемо разом з вами там зустрічатися, сперечатися, можливо, спілкуватися, вивчати українську мову. Ну і залишайтеся з першим міським, ми зустрінемось з вами вже незабаром. Ну і знайте, що все 100% буде Україна.